врятувати Олега Сенцова. Європарламент обговорить справу кремлівського бранця. Один проти озброєних злочинців. Спроба зухвалого пограбування у Дніпрі. Життя на Марсі. Космічний ровер натрапив на сенсаційну знахідку. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Четверо поранених українських військових. Такий підсумок минулої доби на Сході. Бойовики майже 40 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Біля Голубівського на Луганщині російські окупанти з мінометів обстріляли цивільний мікроавтобус. Дивом обійшлося без постраждалих. Найактивніше ворог поводився біля Кримського і Новотошківського. Атакував з великокаліберних мінометів. А біля Водяного і Лебединського бойовики випустили щонайменше 85 мін та снарядів. Аби не допустити противника вглиб українських територій, підрозділ об'єднаних сил вели вогонь у відповідь. Бойовика терористичної ДНР затримали на Вінниччині. Чоловік раніше працював в органах МВС, а в 2014 році приєднався до бандформувань. Відомо, що він брав участь у бойових діях проти українських військових в районі Донецького аеропорту. А також наглядав за полоненими і знущався з них. Згодом чоловік втік з окупованої території, кілька разів їздив до Росії, де намагався отримати громадянство, і врешті сховався від правоохоронців у селі на Вінниччині. Там його і схопили. Європарламент обговорить справу Олега Сенцова 14 червня у перший день чемпіонату світу з футболу в Росії. Про це у Твіттері повідомив брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Обговорення відбудеться в рамках дебатів щодо прав людини в Росії, після чого європарламентарі ухвалять відповідну резолюцію. Нагадаю, український політв'язень голодує вже 26-й день, вимагаючи звільнити всіх українців, яких утримують в російських тюрмах. Україна посилить участь в операціях НАТО і готова продовжувати практику спільних військових навчань. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак під час зустрічі з генсеком Альянсу. Голова українського оборонного відомства розповів Єнсу Столтенбергу про ситуацію на Донбасі та останні докази участі Росії у війні. Генсек НАТО заявив, що рішуче засуджує російську агресію і повністю підтримує територіальну цілісність України. Столтенберг наголосив, що НАТО наполягає на необхідності виконання мінських домовленостей. США надасть черговий транш допомоги українським військовим. Про це заявив голова Пентагону Джеймс Меттіс. За його словами, оборонна реформа в Україні нерозривно пов'язана з безпекою країн НАТО. І тому США продовжать допомагати українській армії. Свою підтримку пообіцяла і Канада. Міністр національної оборони країни Харджіт Сінг Саджан наголосив, що офіційна Оттава збільшить розмір фінансової допомоги. Бойкот футбольного чемпіонату в Росії, премії чиновникам «Нафтогазу» і бебі-бокси. Такі різні теми сьогодні обговорювали депутати з урядовцями у парламенті. Подробиці години запитань до уряду дізнаємося від Ксенії Барвіненко, а вона вже до нас приєдналася. Ксенія, вітаю тебе. Які новини? Вітаю, Олю. Тож, перед годиною запитань до уряду виступив спікер парламенту Андрій Парубій. Він звернувся до міжнародних партнерів України і закликав бойкотувати чемпіонат світу з футболу, який проходитиме в Росії. Мовляв, це було б великим спортивним святом для всіх футбольних фанатів, якби цей чемпіонат не проходив в Росії. Адже ця країна продовжує збройну агресію в Україні, в Молдові і в Грузії. Також Парубій закликав українців не їхати до Росії на чемпіонат світу. Давайте послухаємо. Закликаю всі країни вільного світу та їх громадян бойкотувати чемпіонат світу з футболу в Росії. І застерігаю українських громадян та громадян цивілізованих країн від поїздок до Росії, адже є реальна небезпека бути захопленими в полон російських терористів. А міністр юстиції відзвітував про результати роботи нового закону про відшкодування аліментів. Він повідомив, що вже 400 тисяч українських дітей отримали понад 1,5 мільярда гривень виплат боргів за аліменти. І також нагадав про нові бебі-бокси, які видаватимуть новонародженим. Буквально з вересня місяця по всій країні запрацює урядова ініціатива про надання кожному новонародженому пакунку молока. Це першого необхідного пакету речей і товарів, які необхідні матері в перші місяці життя дитини.
Практично у всіх цивілізованих країнах такий формат запроваджується для самої основної цілі – це зменшення дитячої смертності. Схвильовані в уряді і преміями для топ-менеджерів «Нафтогазу». Прем'єр-міністр Володимир Гройсман закликав переглянути або заморозити премії. Відповідне звернення вже направили до «Нафтогазу» і наразі чекають відповіді. Адже, цитуючи прем'єра, це не компетенція уряду, тому що «Нафтогазом» керує незалежна наглядова рада. Не забули також і про дороги. Гройсман нагадав про масштабну програму відновлення автошляхів. А от чи підвищуватимуть ціну на газ, нині в уряді вирішують, поки відповіді на це питання немає. Олю. Ксенія, дякуємо тобі за роботу. Ксенія Бревіненко з подробицями парламентського дня. Там сьогодні година запитань до уряду. До інших подій. У Дніпрі двоє чоловіків намагались пограбувати обмінник. Винести гроші завадив хлопець, який опинився неподалік. Він відібрав у грабіжників зброю і самотужки їх затримав. Подробиці героїчного вчинку в нашому сюжеті. Спроба зухвалого пограбування сталася на привокзальній вулиці. В кінці робочого дня до обмінника увірвались двоє чоловіків. Спочатку зв'язали працівницю, а потім почали шукати гроші. Інша дівчина встигла покликати на допомогу свого хлопця. Йому вдалося вихопити у грабіжників зброю і знешкодити їх. Стояв кофе. Ну, я прибіжав, відкрив двері, вони там почали там стріляти, я вихватив пістолет. Они побежали в другую комнату, но я побежал за ними. Но я их задержал. Двое задержаны, да? Ну, двое задержаны. А раненый кто? Ну, грабитель. Одному з нападників хлопець вистрілив у ногу, іншого вдарив по голові. Обом надали медичну допомогу. На місці злочину поліція знайшла кілька гільз. У затриманих вилучили пістолети з лушником. За що? З якою цілею? Ви були один? Грабіжниками виявилося двоє братів. Вони не місцеві, проживають за півсотні кілометрів від Дніпра. У наплічнику зловмисників поліція знайшла гроші, які вони встигли витягти з каси ломбарду. Обидва підозрюваних мешканці міста Кам'янська. Наскільки зараз я володію інформацією, один з них до кримінальної відповідальності не притягався. Стосовно іншого, поки в мене інформації немає. Зараз ми будемо кваліфікувати цю справу як розбійний напад і в подальшому будемо проводити досудове розслідування. У поліції поки не розголошують, скільки саме грошей було у рюкзаку нападників. Один з них зараз у СІЗО, інший з пораненням ноги у лікарні. Їм загрожує до 15 років тюрми. Сьогодні ломбард не працює, а в обміннику, де стався напад, із журналістами говорити відмовилися. Олена Миндалюк, Євген Коденцов, новини телеканал «Інтер» Дніпро. На Кіровоградщині затримали чиновника, якого підозрюють у торгівлі зброєю. Слідство переконане, що помічник депутата Знам'янської міської ради організував незаконний продаж засобів ураження. Своїх клієнтів підшукував через знайомих. В автомобілі чоловіка знайшли пістолет ПМ з набоями. Його направили на експертизу. Поліція порушила кримінальну справу щодо незаконного збуту зброї. Псевдо-СБУшників затримали на Запоріжжі. Група злочинців створювала штучні конфлікти з місцевими підприємцями, а потім вимагала з них гроші. Якщо ті відмовлялись платити, погрожували, що закриють бізнес, покалічать або вб'ють. Банду затримали на гарячому під час спецоперації, коли шахраї виманювали у чергового підприємця 80 тисяч доларів. Їм загрожує до 12 років тюрми. Рівненські водії знову влаштували пікет під стінами облавтодору. Із собою принесли запчастини від своїх машин та лопати. Перше, щоб показати, як місцеві дороги нівечать їхні автівки. Ну, а друге, як символ професійності шляховиків. Нещодавно такою ж лопатою працівник автодору побив активіста. Чи почула влада пікетувальників цього разу? Дивіться далі. Відбувся звичайний удар скатом об гостру поверхню дорожнього полотна, я поміняв 4 ската по причині тій, що вони були
розірвані на дорозі безпосередньо Н-25 Городище Старе Костянтинів. Понівечене колесо Юрій Гриневич приніс до Рівненського облавтодору на акцію протесту. Каже, ями на дорогах дорого обходяться власникам автомобілів. Окрім пробитих колес, пікетувальники розклали зламані деталі машин і розбитий мобільний телефон активіста. Шляховик накинувся на водія з лопатою після того, як той вказав, що асфальт кладуть з порушеннями. Активісти вимагають звільнити очільника облавтодору, бо, на їхню думку, конфлікт не вичерпано, шляховик не покараний. А доріг як не було, так і немає. Є одні напрямки. Вигляд ремонту робиться, але він є неякісним, з повним порушенням технологічних норм та правил. Керівництво до пікетників не вийшло. Виявилося, всі на виїзді. А очільник підприємства у відрядженні в столиці. В облавтодорі визнають, дороги не в найкращому стані. Але ремонтувати якісно і вчасно не мають коштів. Проводиться такий ремонт основно-ділянковий. Відповідно, покриття не перекривається суцільними кілометрами і так і далі залишаються, надалі залишаються ремонтуватися. Ми орієнтовно закриємо по державного значення дороги до 1 липня. Має бути звільнений разом з Квачуком. Все. Після цього активісти поїхали до обладміністрації. Там передали звернення з проханням усунути з посад керівництво облавтодору. Якщо й цього разу пікетників не почують, обіцяють перекрити дорогу. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівне. Мешканці столичної багатоповерхівки скаржаться, що в їхній підвал зливає стока сусідня перукарня. Мовляв, салон незаконно врізав труби в загальну каналізацію і тепер їхній будинок постійно підтоплює. Анастасія Старовойт розбиралась у ситуації. Це відео зняли мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок. У підвалі з частини труби в стелі просто на підлогу стікає вода. Ось ця дірочка прекрасна із цього. По которой снимаю, ну, по которой сливается. Я так понимаю, что оно должно вот так вот, вот здесь вот смыкаться. Это, ну, перемычечку сделать не догадались. Люди розповідають, це стоки з перукарні, розташованої в їхньому будинку. Основний орендар приміщення здав частину в суборенду. Про каналізацію при цьому сторони не подумали. Не може в салоні красоти відбуватися так, що приходить чоловік, моє голову, а каналізація зливається в підвал приміщення. Страшно зайти, там стоїть вода, там ростуть гриби, там розпространяється как бы, інфекція, неізвісна яка. Ми ще повезло нам, що у нас как бы, нет ротавірусів, тому що труби всі перфорировані, вони текуть. Основний орендар нас запевнив, з комунікаціями все гаразд. Він тут уже понад 20 років та про таку проблему чує вперше. Чому ж тепер вода збирається у підвалі? Я, по-перше, це ви мені сказали, до мене ніхто не підходив, я там постійно кожен день до обіду на місці, і я тільки від вас чую. Мешканці ж кажуть, не знати про аварійні труби в підвалі орендар не міг. Неоднократно как бы общались с арендатором и по поводу замены труб, просто поскольку у нас стояк вместе с этой парикмахерской один, когда меняли трубы вместе с ними, то есть я пытался с ним там что-то разговаривать, ничего у меня не получилось. До того ж побоюються, що комунальні платежі сплачують не лише за себе. Сколько как бы платят вот эти вот ребята, которые это все арендуют, и как им платежки выставляются, как у них этот свет учитывается, как у них учитывается вода, мы не знаем. Потому что у нас есть очень большие подозрения, что свет вот этот вот, который они выжигают, разбивается на все, вода разбивается на тех людей, у которых счетчиков нет. Телефоном основний орендар нас запевнив, проблему ліквідує. Якщо ж ні, мешканці будинку погрожують позиватися до суду. Анастасія Старовой, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. У Запоріжжі від ботулізму помер літній чоловік. Пенсіонер скуштував яленого карася, якого сам і приготував. Ледь живого чоловіка терміново ушпиталили, але врятувати його медики не встигли. До лікарні постраждалий потрапив вчасно, кажуть медики. Йому надали допомогу, але кількість токсинів в організмі була вже критичною. Він мав тяжелу сопутствуючу патологію серця, сахарний діабет і... В принципі, родственники даже готові були приобрести цю сиворотку, ну, по тяжкості состояния і швидкості розвитку процесу, ну, не встигли ввести цю сиворотку. Дістати сироватку від ботулізму можна хіба ще через інтернет. В Україні її немає, як і рік тому під час епідемії.
У нас было 12 пострадавших с диагнозом ботулизм. К счастью, они нашли возможность достать противоботулиническую сыворотку, и больные были вакцинированы. Від початку року в області на ботулізм занедужало 7 людей. Один чоловік помер. Як правило, всі їли в'ялену рибу домашнього виробництва. Із риби в першу чергу має бути винут кишечник. Це 99,9, що ботулізму там не буде. Якщо засолити рибу з кишечником, то засипається коркою солі і доступ кислорода через сутки абсолютно прекращається. І тільки в цих умовах ця спора ботулізму починає проростати. Перші симптоми ботулізму, як при отруєнні – нудота, діарея. Потім недуга вражає центральну нервову систему. Погіршується зір, людині важко ковтати. Про небезпеку продавці в'яленої риби на ринках добре знають. Тож, побачивши нашу камеру, одразу прикривають свій товар. Не треба відкривати, чого відкривати? Чоловік просив не відкривати. Зачем я показую? Там он магазин є. А потім і взагалі тікають з рибою. Там он люди зараз прийдуть, відберуть. Все, ребята, цирк закінчився. Про ботулізм знають і завзяті рибалки. Пан Микола заради карася на берег Дніпра приходить щодня. Я вмію її робити. Я 17 років на флоті служив. З рибою я на ти, можна сказати. Тому совет такий, що якщо не знаєш, не берись і не покупай на базарі. Медики ж укотре радять взагалі відмовитись від в'яленої риби. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. На Вінниччині селяни збирають кошти, щоб відновити хату, де буцімто провів дитинство відомий український композитор Микола Леонтович. Чи справді там жив автор славетного Щедрика і чому будівля стала об'єктом краєзнавчих дискусій, дізнавалась Юлія Касян. Це напівзруйнована хата – колишній будинок сім'ї Леонтовичів, стверджують жителі села Шершні, що на Вінниччині. Батько композитора тут служив приходським священником, а сам Микола провів у цій садибі 8 дитячих років. Розповіді про сім'ю Леонтовичів у селі переповідають з покоління в покоління. А кілька років тому громада вирішила відновити будинок. Малий Леонтович зібрав маленьких таких діток, вони збиралися, він їх вчив. Вони разом співали, колядували. Тут його, казав той, тут його коріння. Колись у цьому будинку була колгоспна контора. Потім тут винаймали кімнати. Нині ж в одній його частині – поштове відділення, а інша – в аварійному стані. На те, що саме тут мешкав відомий композитор, вказує меморіальна табличка, встановлена 20 років тому. З Вінниці привезли і повішали цю пам'ятну доску, тільки сказали, що ми ще не встигли оформити, але це єрунда, ми її пізніше оформимо. Але ця доска так і не оформлена до цих пір. Не оформлена ані табличка, ані сама будівля, кажуть обласні краєзнавці. Та й факт того, що саме тут мешкали Леонтовичі, науковці теж ставлять під сумнів. На сьогоднішній день будинок не взятий на облік. Він нікому не належить. Щоб його подальшу долю якусь вирішувати, треба його поставити, як кажуть, на баланс і облікувати. Йому на нього потрібно виготовити паспорт. Для того, щоб виготовити паспорт, потрібна ґрунтовна історична довідка. Ми самі раді були б знайти підтвердження, що в цьому будиночку жив Леонтович. Ну, на жаль, історичні джерела, архівні джерела говорять зовсім про інше. Протягом останніх 2 років краєзнавці досліджували біографію Леонтовичів. І з'ясували, їхній будинок виглядав зовсім інакше. Про це свідчать клірові відомості тих років. Будинок побудований в 1880 році. Він дерев'яний, на кам'яному основанні, критий тьосом. При ньому один сарай, погріб і остальні господарські служби ветхі. За версією дослідників, автентична будівля згоріла 120 років тому. Місцеві з висновками науковців не згодні. А тому й ідею відновити садибу не полишають. Для цього вже зібрали 500 000 гривень і розробили архітектурний проект. Юлія Касян, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». До
До 109 зросла кількість загиблих в Гватемалі через виверження вулкана Фуего. Про це повідомляє агенція Reuters. Через небезпечні умови роботи рятувальники тимчасово припинили пошук зниклих. Це близько 200 людей. Лава зруйнувала сотні будинків. Зону лиха вкрив попіл від вулкану. Фуего вивергається з 3 червня. Це найбільша його активність за останні 4 десятиліття. 6-1. Так закордонні ЗМІ називають нинішній саміт країни Великої Сімки. Європейські лідери образились на президента США, який запровадив мита на метал з Європи, Канади та Мексики. Темами зустрічі лідерів G7 будуть кліматичні зміни, гендерна рівність і відновлювальна енергія. На час проведення саміту в канадській провінції Квебек діятимуть посилені заходи безпеки. Вулиці патрулюють 10 тисяч правоохоронців. Спецназ та поліція в бронежилетах отримали команду заблокувати всі підходи до прес-центру. Сама ж зустріч відбудеться не в самому Квебеку, а в маленькому містечку Шарлевуа. Тим часом проти саміту країн Великої Сімки протестують кілька сотень людей. Учасники мітингу – противники глобалізації. Кажуть, вона робить багатих ще багатшими, а бідних – ще біднішими. Ми – антикапіталісти. Ми ненавидимо G7. Бо його лідери не думають про людей і їхні потреби. Їх цікавлять фінанси та економіка. А ми хочемо бачити світ, де екологів більше, ніж економістів, де немає військових конфліктів. Ми – за свободу, відсутність кордонів у будь-чому. Тривають приготування до іншого, не менш важливого саміту світового рівня. До зустрічі президента США Дональда Трампа і лідера КНДР Кім Чен Іна готуються ресторани Сингапура. Там поставились до питання творчо і оновили меню. Шеф-кухарі одного з кафе прибрали анчоуси і курку з національних страв, а замінили їх американською яловичиною і північно-корейською квашеною капустою. А в іншому ресторані створили бургер під назвою «Трамп Кім». Кухарі сподіваються, що новинка допоможе саміту пройти успішно. Зустріч Дональда Трампа та Кім Чен Іна має відбутися 12 червня на острові Сентоса. National Geographic випустила серію футболок із пластику, знайденого у водоймах національних парків. У компанії кажуть, зібрали понад 70 тонн пляшок, які пустили на переробку. У такий спосіб привертають увагу до проблем довкілля. З кожної проданої футболки $1 піде у фонд національних парків. НАСА знайшли нові докази того, що на Марсі існувало життя. Космічний апарат виявив у скелях Червоної планети органічні молекули. Знахідкам близько 3 мільярдів років. Щоправда, їхнє походження встановити поки що неможливо. Вчені припускають, що молекули могли бути частиною живих організмів або їхньою їжею. Крім цього, марсохід дослідив сезонні коливання метану в атмосфері. Цей газ також може мати біологічне походження, вважають науковці. У Києві вперше пройшла олімпіада з робототехніки серед дітей. Майже 500 юних програмістів намагалися створити власного робота. У цьому їм допомагали провідні фахівці з IT-компанії. Івана Еліна бачила, як усе було. У свої 12 він знає не лише шкільні предмети, а й мову програмування комп'ютерних систем. На олімпіаду з робототехніки Володимира привели батьки, тож нині хлопець разом із напарниками намагається створити власного робота. У нас місія. Представимо, що ми відправились на якусь планету і нам потрібно виростити якихось рослин. Рослини будуть жити в нашій фермі, тим самим виробляти всі потрібні нам препарати для того, щоб ми виживали на даній представимій планеті. По-настоящему це діло дуже непросте. Разом із ним за перемогу в олімпіаді змагаються ще 500 дітей. У кожного завдання залежно від вікової категорії. У нас є 3 категорії. Це місія Кеплер, робототехніка старт 1.0 і програмування. Їх вони використовують знання з електрики, з електросхемотехніки і з програмування, звичайно. В принципі, можна сказати, що от те, що роблять наші діти, це приблизно перший курс інженерного університету, там, наприклад, КПІ. Оцінювати юних програмістів зібралися провідні фахівці, які працюють в IT-компаніях. Вони кажуть, для виконання цих завдань важливий не вік, а бажання учасників. Легко в тому випадку, якщо це хоче дитина, а не батьки. В принципі, більше нічого не треба, просто бажання дитини, бажання людини щось створити. Чим більше унікальності, чим більше практичності в самій ідеї, в її реалізації, тим, відповідно, вища оцінка.
Організатори визнають, обрати переможців серед такої кількості талановитих дітей буде непросто. Втім, найсильніших чекають цінні призи, серед яких техніка і грант на навчання в одній з IT-шкіл. Іванна Ілліна, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. І на цьому поки що все. Дякую вам за увагу, бажаю вдалого дня і прощаюсь до вечора.